Вчитель Житомирського ліцею номер 25 Сергій Козлов потребує допомоги. Чоловік переніс тяжкий інфаркт, наразі потребує встановлення коронарних стентів у серцево-судинну порожнину. А ця операція коштує 125 тисяч гривень. Поставили діагноз інфаркт, і потім, коли поїхали в Вінницю на консультацію, були в шокі, тому що там дуже тяжела ситуація з сосудами, і потрібна операція от прямо от тут і зараз. Вот. Но операция сложная, Винница не взялась сделать, потому что, скорее всего, нужно делать будет шунтирование, а шунтирование делает только Киев. І це центр серця. Щоб допомогти улюбленому вчителю, колишні учні створили спільноту в одній із соціальних мереж, аби якнайкраще поширити інформацію. Ми, коли закінчуєш школу, йдеш по житті не всіх вчителів і згадуєш, чесно кажучи, так, котрий став тобі в нагоді в житті, не як фактично викладач якогось саб'єкта, а якогось там, можливо, і щось більших, котре дав. Ну, від Сергія Геннадійовича залишились приємні думки, крім того, як гроші, як в тому, що йому буде дуже приємно, що це як подяка, коли він колись це ще були діти, вони запам'ятались, діти ще такі дуже юні. Тут вони стали спроможні, стали на ноги і бажають віддячити. На сьогодні зібрали вже понад 41 тисячу гривень. Проте й ця сума була неочікуваною для небайдужих. І коли почали поступати гроші, буду плакати, я була поражена. Судини Сергія Геннадійовича заповнені на 95-50%, тобто одна з судин майже повністю закрита. Лікарі зазначають, що це дуже небезпечно для здоров'я пацієнта. Наскільки я знаю, там дуже многосудинне враження судин, і якщо многосудинне більше, ніж враження трьох судин, то пропонується аортокоронарне шунтування. Значить, наскільки я знаю, там пропонується 7 стентів у нього. От, но найкращий вибір – це аортокоронарне шунтування. А якщо його зробити це шунтування? Що буде? Буде інфаркт значний, ну, а це небезпечна хвороба. Щоб врятувати життя хворого, можна зробити благодійний внесок на рахунок Приватбанку. Христина Баковець, Олександр Голобородько, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.